Доброго дня, мої творчі друзі! Цього разу я хочу виконати прохання Ірени, ну і, звичайно, для вас, всі мої творчі любимчики. Я хочу показати, як я роблю такі імпровізовані аксесуарчики із рештків, які в мене залишаються після того, як я роблю якісь проекти. Ось, наприклад, декоративний хлястик для пальто, який я хотіла використати спочатку, а потім відмовилася від нього. І тепер у мене просто з'являється така нагода зробити з нього пов'язку на голову. Але трішечки не вистачає довжини, і я хочу додати трохи пелюсточок, бо там у мене були троянди по краях, і я хочу зробити пелюсточки, там листочки, щось таке, бо мені треба, щоб вушка були прикриті, щоб було тепло, і потім треба буде додати ще резиночку. От зараз над цим і попрацюємо. Я підібрала, з чого я можу подовжити ці квіточки, потім прикріпила ниточками і відрізала все, що було зайве. Потім я вирізала із цільної такої тканини прямокутничок, з якого я хочу зробити резиночку. Я туди вставлю справжню резиночку. Спочатку приметала, щоб потім мені було зручніше пришити на машинці, а потім пришила це на машинці, щоб було все акуратно. Ну, в кого немає машинки, нічого страшного, можна пришити це і вручну. Ось подивіться, що в мене з цього вийшло. І резиночка, бачите, розтягується. Тепер я складаю навпіл і прошиваю, знову ж таки, з виворотної сторони, прошиваю на машинці, а потім, коли я виверну, у мене вже буде ціла резиночка. Певно, що вас цікавить, яким чином у мене вийшли такі об'ємні троянди. Тож я вам розкажу, це дуже просто. У мене на шовковій тканині принт голубі і сині троянди. Тож я туди при валянні підкладала синтетичні волокна. Ось так у мене вийшов об'єм. Далі я приміряю, яку саме довжину резиночки мені треба залишити, щоб було комфортно. Потім закріплюю кінчики так, щоб було красиво, так, як мене влаштовує. І вибираю, звичайно, міцну-міцну ниточку. І моя пов'язка вже готова. Звичайно, я резиночку пришила машинкою, але це дуже просто зробити навіть і вручну. Після цього я йду полоскати мою пов'язку. Звичайно, я її виполощу з милом, легеньким милом. І потім, після того, як її трішечки підваляю, щоб вона набула такої цілісності, декор з резиночкою, і потім добре треба виполоскати, щоб не залишилося мила. І добре відтиснути воду, просто так віджати. І все можна сушити. Бачите, я тут трохи розправляю віскозні волокна, бо я робила бахрому з віскозних волокон для мого пальто. Тож тут воно буде мені відігравати роль таку декоративну, як наче це якісь такі пелюсточки. Ну от, і
переглядаю, чи все так, як мене влаштовує, і несу потім сушити. І ось подивіться, що в мене вийшло. Ну, як вам? Мені подобається. До того ж, у мене вже є готові мітинги з тієї самої тканини. Ви ж пам'ятаєте, це двохстороння тканина. Може бути анімалістичний принт, а може бути просто сіренький. А ще до цього комплекту дуже пасуватиме цей мініатюрний шалик, який виконаний також у техніці Nuno Felting. Тут шовкова тканина, ви бачите, який принт. А потім я додала ще ці помпончики, а зворотня його сторона просто із вовни. Ось така вийшла імпровізація. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим, корисним, тож, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки. Так я буду знати, що ви тут, зі мною, і буду знову і знову робити для вас щось цікавеньке. Дякую, до зустрічі!